За отруєнням екс-шпигуна Скрипаля, ймовірно, стоїть Росія. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Зокрема, він наголосив, що і раніше підозрював Москву причетності до отруєння колишнього полковника ГРУ. Але після розмови з британським прем'єром Терезою Мей ще більше в цьому впевнився. Каже, британська поліція зібрала досить переконливі докази. Все скидається на те, що за цим стоїть Росія. Я вже говорив з прем'єром Терезою Мей, і ми домовилися постійно бути на зв'язку щодо цієї справи. Це дуже прикро. Це ніколи не мало трапитися. Ми вкрай серйозно ставимося до цього і пильно стежимо за перебігом розслідування.